Німеччина намагається змусити Україну піти на переговори з Росією. Про це пише Більд. На думку експертів, для Києва існують два варіанти – досягти хоч якоїсь угоди з Кремлем або ж заморозити конфлікт. Також, як повідомляє Більд, стає все більш очевидним, що офіс канцлера Шольца не вірить в українську перемогу і зовсім її не хоче. Водночас нагадаю, що нещодавно Більд писало, що Німеччина вдвічі збільшила військову допомогу Україні.